Депутатку-мільйонерку з Хмельницька відправили до СІЗО. Столичний суд сьогодні обрав Світлані Баранській запобіжний захід. 2 місяці тримання під вартою з можливістю внесення застави 50 мільйонів гривень. Прокуратура вимагала суму застави вдвічі більшу, адвокати підозрюваної – вдесятеро меншу. Передісторія така. Днями слідчі ДБР знайшли в індивідуальних банківських комірках відкритих на ім'я Світлани Баранської та за місцем її роботи 1,5 мільйона незадекларованих доларів. Захист каже, вилучена валюта зароблена нелегальним підприємництвом, оскільки їхня підопічна не отримувала зарплату від держави. Утім, у прокуратури аргументи інші. Там зазначають, сума завелика і є факти, що грошима вона ділилася з іншими фігурантами справи. Походження коштів Баранська не пояснила. Утім, наголосила на особистих обставинах. Мовляв, вона вдова, сама виховує 16-річну доньку та ще й опікується мамою і свекрухою. Чи вноситиме заставу 50 мільйонів гривень на суді, теж не повідомила. Долучаємо до ефіру Тетяну Сап'ян, радницю ДБР з комунікації. Пані Тетяно, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю, Олександре, і вітаю усіх глядачів національного марафону. Пані Тетяно, розкажіть, будь ласка, детальніше про справу Світлани Баранської. Як вона потрапила в поле зору ДБР? Ви знаєте, так збіглося, що незадекларовані великі досить суми грошей у посадовця виявлені спочатку жовтня Державним бюро розслідувань і саме в Хмельницькому. Спочатку, пам'ятаєте, мова йшла про очільницю МСЕК. І згодом відомство повідомило про депутатку міськради, яка приховувала понад 1,5 мільйона доларів. Як це сталося? Ви знаєте, що у підслідності відомства є чиновники, зокрема, і певні державні установи, де відомство відстежує можливі порушення закону. І кожен громадянин, який уповноважений на виконання функцій держави чи органів місцевого самоврядування, щорічно декларує зміни у своєму майновому стані. Факт взагалі незаконного збагачення у цьому випадку було виявлено ДБР в ході досудового розслідування щодо оборудок на Хмельницькій митниці під час виконання угод приватною фірмою, директором якої є депутатка. Ну і під час обшуків правоохоронці вилучають 1 491 000 доларів, 30 000 євро і 500 000 гривень. Ну і про диверсифікацію цих сум коштів ви сказали трішки вище, що це були приватні комірки в різних банках, і це не врятувало, зокрема, на сьогоднішній день уже підозрювано. Ви зазначали вище, що дійсно її було затримано, їй оголошено підозру в незаконному збагаченні. Мова йде про суму понад 57 мільйонів гривень, адже на сьогоднішній день, на даному етапі досудового розслідування, саме такою є різниця між офіційними доходами і реально виявленою сумою. І, як ви зазначили, їй обрано запобіжний захід, це утримання під вартою, але є альтернатива внесення застави, суд призначив майже 50 мільйонів гривень. І санкція цієї статті уже після завершення досудового розслідування, після того, як обвинувальний акт буде направлено до суду, передбачає, що за незаконне збагачення, якщо людина не зможе довести протилежного, можна позбутися волі на 10 років і майно ще буде конфісковано. Але остаточне рішення буде ухвалювати суд. Чи мала Баранська спільників? Чи побачимо ми найближчим часом поруч з нею на лаві підсудних ще підозрюваних? Я не буду виключати саме такої можливості, адже ми з вами розуміємо, що процес досудового розслідування передбачає, що можуть з'являтися нові факти, які будуть підтверджувати правопорушення. Скажіть, будь ласка, що зараз з Баранською і, власне, чи буде вона вносити ці 50 мільйонів застави? Щодо суми грошей, про які йшла мова, які були виявлені під час обшуків, ви знаєте, що автоматично вони стають речовими доказами. А, власне, чи зможе вона внести заставу саме такого розміру, думаю, покаже час. Я вам зараз 100% гарантії, внесе вона чи не внесе, не можу дати. Давайте перейдемо до іншої справи. Справа про публічне залишення військовослужбовцем частини. ДБР вчора затримало
Гнезділова, що далі? Далі ми з вами можемо говорити про те, що після того, як людина самовільно залишила і умисно залишила військову частину, і після того, як військовослужбовця було затримано, йому після того, як були вивчені ДБР матеріалами, матеріали справи, і було здійснено низку цілопроцесуальних дій, оголошується підозра. Дійсно, йому оголошена підозра у самовільному залишенні військової частини, вчиненому з метою ухилення від військової служби, тобто є умисел, і це сталося в умовах воєнного стану. Далі наступний етап – це обрання запобіжного заходу і після того проведення досудового розслідування. Коли ми з вами говоримо про такі випадки, ви, напевно, помітили, що відомство не часто коментує саме тему, яка пов'язана із самовільним залишенням частини, як ми в народі ми говоримо, це просто СЗЧ. Тому що вважаємо, що це досить суттєво впливає на репутацію Сил оборони і дає підстави ворогу розхитувати суспільну думку. Тим не менш, можете нам сказати, скільки зараз подібних справ розглядає ДБР? Ми такої статистики не ведемо, але можу сказати, можемо з вами поговорити про такі позитивні тенденції, які відбуваються в цьому напрямку, тому що робота з виявлення і, зокрема, повернення на службу бійців, які вперше залишили частину або взагалі залишили частину, вона проводиться систематично, і це кропітка робота, і спочатку широкомасштабного вторгнення ведеться. І саме поверненню у військові частини тих військовослужбовців, які вперше це зробили, зараз допомагають зміни до Кримінального кодексу України, які нещодавно були ухвалені, і вони передбачають, що громадяни можуть бути звільнені від кримінальної відповідальності за умови повернення на службу. Отже, ми говоримо з вами про те, що дезертирство чи СЗЧ, воно досить суворо карається законом, саме це кримінальна адміністративна кримінальна відповідальність, там 5 від 5 до 10 років позбавитися волі можна. А ось такі от зміни, якщо людина виявляє бажання служити далі, призводить до того, що вони повертаються на захист батьківщини і повертаються на службу в Збройні сили, в сили оборони. Тому наша головна задача, як правоохоронного органу, це не покарати кримінальною відповідальністю, а це максимально посилювати нашу обороноздатність, тобто повертати військовослужбовців на у ті військові частини, з яких вони пішли, скажімо так, або у ті бригади, які готові їх прийняти. І на цьому тижні ми повідомляли, що є декілька таких позитивних випадків, пов'язаних в таких регіонах України, як Дніпропетровщина, Миколаївщина, Одещина, коли безпосередньо це така ще процедура юридична, це суд ухвалює рішення, що військовослужбовець може повернутися в Збройні Сили України, якщо він виявляє таке бажання. І от ці громадяни, ці військовослужбовці проявили таке бажання, і наразі одна із військових бригад погодилася їх прийняти на службу, і вони продовжують захищати країну саме у складі цього військового підрозділу. Тобто у Гнезділова, в разі, якщо слідчі доведуть його провину в суді, буде вибір або отримати тюремний вирок, або піти далі служити в частину, яка його зможе взяти. Так, якщо він в суді виявить бажання повернутися на службу, суд може ухвалити відповідне рішення, звільнити його від кримінальної відповідальності, і він продовжить службу в силах оборони. Дякую вам дуже, пані Тетяно, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. І вам також. Нагадаю, це була Тетяна Сап'ян, радниця ДБР з комунікації.